Всім привіт! Я Остап. Ми починаємо серію відео про побудову мого нового дріфт-проекту в кузові BMW E92. Попереднім моїм проектом була BMW E36, в яку ми перші в світі свапнули новий BMW E58 мотор на 470 сил. Можете глянути в попередніх відео на моєму каналі. Шоста була без каркасу, підготовлена для серії Pro M, де їздили 2 роки. Після цього була недавно продана і зараз був куплений новий кузов, який вже буде підготовлено під регламент серії Pro. Як видно, зараз каркас вже повністю варений, але давайте зараз вернемось на місяць назад, коли ми готували кузов, і ще раз подивимося на весь процес від початку. Так, закінчив всі підготовчі роботи, машина вже приїхала на каркас, стоїть в передбаннику на ралі-боксі. Зараз покажу, як це все виглядає. Коротше, там варять топові каркаси. Вже за день-два машина буде в процесі. Що я зробив по підготовці? Ну, по-перше, ми позрізали всі вікна. Зрізали дах повністю. Далі всю заводську шумку зняв. Так, відсюди була шумка, все знято, почищено. Далі зрізав всі кронштейни, зрізав задню полку повністю. Кучу заводських кронштейнів, які там, допустимо, тут були. Тут та купа по всій машині. Ну і все, потім легенько загрунтували, щоб не ржавіло. Зараз осінь, таку погоду, все може швиденько підржавіти. Так що машина повністю готова до каркасу, десь займе орієнтовно 2 тижні. Думаю, ми знімемо трохи цей процес. Ну і далі буде заїжджати на купу робіт по фаєрволах і так далі. Ми в Rallybox Motorsport, це Тарас Лисько, один з засновників Rallybox. Rallybox – це компанія, яка займається виготовленням каркасів, знаходиться у Львові, варять топові каркаси. Тарас, привіт. Привіт. В моїй 92-й вже готовий повністю зварений каркас. Розкажи трошки про особливості варіння каркасів саме в 92-й кузова. Це ваш перший каркас, можливо, був чи не перший в такому кузові. Як, в принципі, робота з цим кузовом? Ну, якщо проговорити іменно про 92-го, так, це був наш другий каркас. Все-таки, бо у нас була 92-га, готувалася під кільцями, тоді варювали. Правда, польський каркас польського виробництва, але ми готували його. А іменно нашого виробництва каркас – це перший. Ну, і під дріфт серію також аналогічно перший. Якихось надзвичайних, ну, специфічних
нюансів по кузову немає, вони зрозуміли всі стандартно, залізо є залізо. Так що тут більше специфіка в побажаннях клієнта, що він хоче вносити якісь корективи, з цим більше зв'язані якісь зміни. А так, зазвичай воно все, все зручно, так як і всіх машин. Ми вже привичні. Супер. Ну, я так розумію, тут, звичайно, все зварено по самих останніх всіх регламентах FIA. І можеш сказати останні зміни, що, що зараз, які особливості в самих нових регламентах порівняно з тим, що було до того? Ну, глобальних змін нема. Там, якщо зміни, вони відбуваються на якомусь такому рідному рівні, де якісь елементи вони вдосконалюють, можливо, дещо відкидають. Ну, тут та якби конструкція базова з дозволеними останніми типу нововведеннями і віяннями моди на рахунок виведення хрестів, ну, назовні, та якби розвороту. А так, ну, все майже без змін. Можемо конкретно пройтись, наприклад. Ці моделі виконано. На цьому каркасі використана схема під одного пілота, щоб максимально його знизити у вазі, використані тільки по одному елементу, що даховому, що задньому підсилювачу. Давай проговоримо по даховому, це маємо на увазі. Цей вузол під одна труба. Зазвичай. Зазвичай їх на дві. Так, ну, при повноцінному каркасі дозволено вешки в різних напрямках, передня, задня. Тут використано під одного пілота з одною трубою, так само задній. Підсилювач та якби використана одна труба, щоб захистити одного водія до змагання з собою. А ще скажи по регламентах. Там раніше я бачив, наприклад, багато людей говорили такі так звані доміки. Це зараз там можна, не можна. Ну, такі коробчасті елементи, це вже в принципі дуже давно заборонені. Та якби просто. Ну, це от колись люди дозволялись, вони варили, дехто ще використовує такі конструкції, якщо вони не роблять там сертифікованих каркасів, вони можуть їх використовувати. Коли ти вже видаєш сертифіковані каркаси робиш і видаєш документи, ти маєш виготовляти тільки по цьому, що зараз дозволяється. Тобто прямий контакт площадок з кузовом без всяких коробчастих елементів. То якби так. Можу сказати, в чому конкретно полягає кастомізація під конкретного пілота, під його посадку, тому що тиждень тому досить довго вимірювали всі положення, положення ковша. Що від цього залежить конкретно в каркасі? Що можна покращити? Ну, зазвичай, якщо потрібна підгонка під пілота, це висаджується пілот в своє робоче положення, ну, відносно керма, педалей. І від того ми виміряємо зазвичай згин. Ну і від розташування відносно ліктьового суглобу згину хреста. Також можна додатково його вигинати назовні, щоб додати робочий простір всередині. Ну такий, зазвичай оце найбільше впливає для висадки, бо інші базові вузли, вони, ну, ти з ними не зможеш ніяк обіграти типу схему. Тільки зазвичай працюють з хрестом, ну і з цією підсилювачем. Ну, тим методом можна підігнати тут пілота максимальний простір, щоб добитися для нього. Окей. А по хрестах, скажи, я знаю, є декілька схем виготовлення цього хреста. Дріфті останнім часом бачив, дуже популярними були так звані драбинки, коли ти дві паралельні труби і пробіжки між ними. Зараз ми зробили трохи іншу схему, як на твою думку. В принципі, які схеми можливо зварити і які тобі особисто найбільше подобаються? Ну, є на даний момент три різновиди. Класичний хрест з двох цільних труб, подобі драбинки і є ще наскарівські дві рівні труби, ну, з підсилюючими трубами. Ну, на, по самому, ну, міцнішому конфігурації це виходить рівний хрест без вигинів наліво-направо. Ну, типу базово в нього найміцніша конструкція виходить. Але оскільки зазвичай, ну, в пілотів є свої побажання, ну, ми можемо модифікувати, ну, використовувати будь-яку схему, по якому бажає клієнт. Відповідно, тут використаний модифікований хрест з зміщенням під пілота, висуненням його назовні, то, що дозволяється по документу. Та якби так, ну,
У нас чим далі, тим більше відходять від драбинок, нічого менш популярно. Все-таки вони дають менше, якщо розібратися по тому комфорту посадки автомобіля, вилазити з нього. Особисто я дуже зацінив, коли сидів у кущі, цей вигін, прямо ідеально лікоть лягає, можна сказати, в це положення. Майже нереально досягти ліктем до каркасу, купа місця, дуже зручно. Потім вже з ковшом показує, як воно детальніше виглядає. І особисто чому я захотів ще такий каркас, першим він мені естетично набагато більше подобається, ніж драбинка чомусь зараз. І по-друге, є таке враження, що він, мабуть, чуть менше і важить, я так думаю. Добре, далі. По каркасу ще під пілота. Розумію, ця труба призначена для ремнів безпеки. І також можна, я так розумію, під високих пілотів, мабуть, трошки вище вирішити. Так, вони відносно посадки індивідуально, або, в принципі, зазвичай вони попадають, якщо ставити базове місце, вони зазвичай попадають майже під всіх пілотів по висоті, бо там є дозволено кут, в якому вона працює, і майже зазвичай всюди попадає, без жодних нарікань. Але так, як у нас устав під рукою, бо ми його посадили, з рулеткою обміряли всі це, що нам потрібно, і попали в той розмір, в який і планував. Так що, воно все. А ця труба тільки з одного боку, за рахунок того, що це під одного пілота? Так. Скажи, будь ласка, з яких труб ви варите каркас і скільки плюс-мінус пішло метрів і кілограм труб на конкретно цей каркас? Цей каркас зварений з 355-ї труби сталі німецького виробництва. Пішло в районі 24-25 метрів. У вазі, орієнтовно до 55 кілограм, 54-55 кілограм. Труб, я так розумію, труби десь порядку 49 кілограм, і загальна вага зі всіх. Десьма підсилювачами та кусинками. Десь порядку 55 кілограм. А ти казав, два розміри труби, це мається на увазі, що головні труби варяться з чуть товстішої труби, так? Головна дуга, ззаді силовий елемент, він зварений 45-ї труби, всі решта труби 40-ки. Тобто 40-ки пішло 41 кілограм плюс-мінус, а головна дуга в районі там 8-9 кілограм. Дивлюсь на каркас, я отримую естетичне задоволення від якості швів, якості виконання. Сам раніше там трошки варив що-небудь, і ці шви – це просто щось неймовірне. Скажи, як можна навчитися так варити круто? Це час, обладнання якісне, і час, практика, і тоді можна добитись результату. Так, практика, як і всюди вирішує. Скажи, по ремонту каркасів, якщо там, не дай Бог, каркас там чуть змістився, зім'явся, якийсь один елемент, одна труба, це можна якось відремонтувати? Так, каркаси ремонтно-пригодні, в тих вузлах, якщо їх можливо замінити, в доступі до них буде. Ремонтувати мають право тільки інсталятори або виробники каркасу, або довірені ними особи. Тобто, або ми, або кому ми довіряємо і можемо надати свій дозвіл. І все. Більше ніхто не має права ремонтувати. Зрозуміло. Ще розкажи далі, як відбувається процес по документах з цим каркасом, щоб отримати спортивний техпаспорт, що потрібно далі робити? І що ви саме робите? По документах на каркас, ми їх заповняємо відповідно там форми їхні, відправляємо в федерацію. Федерація проставляє свої печатки, вводить їх в базу даних, відправляє зворотню нам вже з печатками, з тому відповідно, ми передаємо їх тобі. І на основі них ти подаєш федерацію запит на отримання спортивного техпаспорту і все. Вони тобі видають спортивний техпаспорт. Оскільки кожен сертифікат має номер і все це. Вони всі узаконені, всі з печатками, з номерами. Відповідно, в спортивні техпаспорта також вносяться номера каркасів, щоб все було, каркас був підкріплений до конкретного автомобіля, щоб не можна було там якісь маніпуляції з документами проводити. Все конкретно по цифрах, все записано, зафіксовано, так що якось так.
Ну, в принципі, думаю, ситуація зрозуміла, процедура теж далі зрозуміла. Максимально задоволений з того, що вийшло. Просто кайфую, дивлячись на це все. Так що велике спасибі Тарасу і Ради Бокс Моторспорт. Можу рекомендувати максимально. А вже в наступній серії розкажу про вибір кузова і про вміст на нього. Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну що не знаю, що казати, що.